Галина Мельник каже, що оплачувати комунальні послуги її родині дедалі важче. 10 гривень вже вода. Я не знаю, як далі жити. Не знаю. Чоловік ще робить, я ще роблю, тих субсидій немає. Таке погано. Віктор Шафаростов вважає підняття тарифів на воду логічним. Зігнув голову і мушу платити. А що, все дорожає? І так, і слава Богу, що жінки пенсія трошки більша, то платиться. А в мене хоч ніби прилічно діти, але це все зноски. А пенсія мінімальна. Так що мусимо, а що робити? Мусимо платити. А що ж тоді робити? Основні витрати підприємства – оплата енергоносіїв та реагенти для очищення води, які суттєво подорожчали, каже заступник директора міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. Додає, мусили підняти тарифи, аби надавати хмельницьким споживачам якісні послуги та не дотуватися з міського бюджету. Якщо порівнювати решту підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, яким так само було 4 лютого затверджено тарифи на послуги, то по водопостачанню ми займаємо 38 місце 43-х, по водовідведенню 27 місце 43-х. Тобто наші тарифи серед ліцензіатів Нацкомісії не є високими, скажімо так, що вони навіть доходять до нижчих тарифів по Україні. На даний момент наші тарифи є економічно обґрунтовані, і не підприємство не буде потребувати якихось певних видів дотації. Лабораторія підприємства «Хмельницькводоканал» щодня проводить аналізи води, розповідає виконуюча обов'язки головного технолога Надія Пуляк. Для того, щоб здійснювати лабораторні аналізи, дослідження, потрібно відповідні реагенти, потрібно прилади, потрібно обладнання таке більш таке дороговартісне. І зараз, так як на все, піднімаються ціни і на реагенти, піднімаються ціни на пробірки і різні прилади лабораторні. І відповідно, це також впливає на якість дослідження, тому що якщо не буде необхідних інгредієнтів, не буде необхідних реактивів, тоді ми не зможемо повністю проводити дослідження води. Уже в березні хмельничани отримують платіжки за водопостачання та водовідведення, розраховані за новими тарифами, розповідає інженер розрахункової групи комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Світлана Палінська. Хто буде проплачувати по своїх показниках лічильників в кінці лютого чи на початку березня, розрахунки будуть проводитись пропорційно старих і нових тарифів, віддати попередньої оплати, тобто здати попередні оплати до 5 лютого розраховується в старих тарифах, з 5 лютого до останнього дня подачі показників за лютий будуть проводитись нарахування вже в нових тарифах. Нагадаю, попередні тарифи на послуги комунального підприємства «Хмельницькводоканал» були затверджені 22 вересня 2019 року і складали централізоване водопостачання – 9 гривень 78 копійок за кубічний метр води, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок за кубічний метр води. За словами Олексія Лункіна, наразі вартість водопостачання зросла на 16%, водовідведення – на 21%. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.